Чергове хмельничани та хмельничанки поїдуть до Французької республіки. До країни круасанів та знаменитої Ейфелевої вежі цього разу їдуть понад 40 дітей. Це всі діти з Хмельницької громади, 40 дітей, з 10 до 14 років віком, всі наші діти загиблих, діти полонених, ті, що пропали безвісти. Вони будуть 2 тижні там, і це вже друга поїздка, бо перша поїздка – це були діти із області. Але, знову ж таки, вже формуються наступні групи, і буде і третя, і четверта. 11-річний Сашко у Франції ще не був, але що хоче побачити, знає, так само із впевненістю знає про ще одне. Що хочеш найбільше побачити там у Франції? Ейфелеву вежу. Тяжка ситуація, але наші воїни борються, і все-таки ми переможемо. Транспортні витрати взяв на себе бюджет міста, інші – приймаюча сторона. Це спільне фінансування, цей транспортний засіб, а також робота водіїв, супроводжуючих, це за кошти міського бюджету. Ми виділили 350 тисяч. Там, на місці, у Франції, вони будуть жити у 2 містах, переїжджати цим же автобусом, відвідувати музеї. Все це оплачує французька сторона. Ця поїздка не перша. Наразі є напрацювання із іншими країнами, які готові приймати українських дітей у себе.